стан автомобільних доріг. Мінімум мільярд, який «Укравтодор» може використати зараз на ремонт доріг, повинен бути невідкладно використаний. І я прошу міністра взяти це питання під особливий контроль. Зима закінчилась, щоб з снігом, разом з снігом у нас, як правило, і асфальт сходить. Тому терміновий ремонт автомобільних доріг. Тому я прошу Міністерство фінансів, доручення я даю для того, щоб прискорити фінансування. Гроші є. Вас прошу невідкладно дати вказівку по використанню цих коштів і особливо прошу питання контролю за використанням цих грошей. Тому що ви знаєте, що у нас 10 ям залатали, на 100 ям списали. Ті дороги, які знаходяться в підпорядкуванні обласних бюджетів і міст, в першу чергу, додаткову ресурсну базу і доходи ми дали, я прошу використовувати ці кошти на ремонт доріг. Що стосується кредитів, ми готові видавати державні гарантії для того, щоб будувати нові якісні дороги. У нас є один невеличкий проект на 150 мільйонів з ЄБРР, доларів. Я прошу вас, після кредиту Міжнародного валютного фонду і після отримання програми з МВФ, для нас відкрилося фінансування і ЄБРР, і Європейського інвестиційного банку. Починайте перемовини з приводу збільшення обсягів фінансування саме на будівництво доріг. Окремо хотів би зазначити, що при цьому будівництво доріг повинно здійснюватися не тільки іноземними компаніями, як нам завжди пропонували. Ми повинні збільшувати процент локалізації. Тобто наші працівники, наші машини, наш гравій, наш асфальт, все має бути наше. Залучення кредитів, в першу чергу, Європейського банку розвитку і реконструкції на те, щоб не тільки ямковими ремонтами займатися. Тому що у нас одні ями латають, інші ями з'являються. Загальна концепція будівництва доріг в країні. Це робочі місця, це зайнятість для українських громадян, це доходи для бюджету, це завантажені виробничі потужності і це і є європейська якість життя. Не кажучи вже про необхідність зменшення собівартості транспортування, так як якісна дорога це об'єктивно впливає на ріст економіки. Швидше перевезення, менше втрати пального і менше витрачання коштів на ремонт автотранспортних засобів. Я думаю, що нас прийшов час, щоб ви найняли німецьку фірму, думаю, що німці будуть в цьому питанні найкращі, які би почали здійснювати вибірковий контроль і вибірковий технічний нагляд за проведеними роботами «Укравтодором», «Облавтодорами» по ремонту і реконструкції доріг. І тоді ми зразу побачимо, наскільки це якісно робиться, чи списують гроші, чи їх використовують, і вони нам підкажуть, яким чином краще облаштувати дорожнє полотно і ефективніше використати кошти. Тому, якщо треба, ми приймемо окреме рішення уряду. Я вам скажу, що нам дешевше з бюджету профінансувати діяльність цієї компанії, яка буде робити вибірковий нагляд, ніж платити мільярди, і потім ми не бачимо цих мільярдів, куди діваються.